Головний герой твору – Старий Сантьяго, який є досвідченим кубинським моряком. Але ось уже 84 дні він не може нічого спіймати. І здається, удача від нього відвернулась. Він вже майже не вірить в себе, але кожного дня виходить в море. У Сантьяго є тільки один друг – малий хлопчик Манолін, який допомагає старому, незважаючи на заборону батька. Їхня дружба перевірена роками. Ще змалку малий Манолін навчався у Сантьяго рибальської майстерності і дуже прив'язався до старого. Та ось нарешті, на 85-й день рибальства, у старому все ж таки посміхнулась удача. Він спіймав рибу, але на цьому його смуга фортуни тільки розпочалася. Не пройшло й півгодини, як на його гачок потрапила справжня здобич – здоровена риба його мрії. Між ними розпочалася битва, не на життя, а на смерть. Риба тягнула човен все глибше, в море. Але Сантьяго не хотів так просто відпускати здобич. У цій боротьбі йому хотілося довести, в першу чергу собі, що людина здатна перетерпіти всі муки для досягнення своєї мети. Втомилась риба, втомився старий моряк. Через деякий час Сантьяго нарешті заснув. Але зі сну старого вирвала риба, яка відчайдушно намагалася звільнитися. Між ними розпочалася битва, і ставки були дуже високі, їхні життя. Минуло багато часу, але Сантьяго зміг здолати рибу, яка не давала йому спокою 10 днів. Але на цьому його випробування не закінчились. Човен рибака наздоганяли акули, які чули свіжу кров. Вони переслідували човен близько години, доки не наздогнали. Старий відчайдушно захищав свою здобич. Йому було боляче дивитись, як акули розстраюють рибу на шматки, а як би він не старався, акули не відступали. Сантьяго доплив до берега на своєму човні. Від риби залишився лише кістяк. Люди на березі подивом розглядали залишки улову, а втомлений рибак спав. Так між ким відбувалася боротьба? Хто вийшов переможцем, а хто переможений? Відповісти на ці питання можна тільки, прочитавши книгу Ернеста Хемінгуеля «Старий і море».